Друзі, привіт! Т-дизайн на зв'язку, у нас новий мерч. На якому об'єкті, вгадаєте чи ні? 3 секунди. Раз, два, три. Кота пам'ятаєте? А це значить що? Це значить житловий комплекс Грані, місто Дніпро. Зараз покажемо, що у нас тут відбувається і що тут залишилось для того, щоб заїхали наші клієнти. Даю маленький спойлер, у листопаді повне заселення. Ми зараз з вами знаходимося в кухні-вітальні, і у нас тут повним ходом іде збирання корпусних меблів. До речі, чиї? Наші? Правильно? Нашого виробництва. Ось вже майже змонтована кухня, чекаємо столешку, і ще буде тут варильна поверхня вмонтована, тут посудомийна машина буде вмонтована. Ось острів. І ось так виглядає кухня. У нас ця квартира, якщо пам'ятаєте, повністю виконана в світлих білих тонах, за виключенням однієї кімнати. До речі, ходім, ми її і покажемо. Родзинка цієї квартири – це кімната, яка виділяється повністю з кольорової гами всієї квартири. Сіра кімната з своєю гардеробною і з своїм санузлом. Ходім, до речі, зараз одразу покажемо його. Це ви все могли бачити на етапах будівництва. Ось так виглядає санузел, він ще не дороблений, бо тут теж монтуються меблі, тут ще буде встановлюватися унітаз-інсталяція, тут ще буде домонтовуватися фурнітура електрична. Ну, але все, вже картинка повністю видно. Десь через місяць-півтора буде повний огляд, де правильно у нас на YouTube каналі. Тому що треба бути підписаним на наш YouTube канал, на наш Instagram, на наші всі соцмережі. Коротше, на все треба бути підписаним. Так, а це кімната нашого кота. Тобто це для нього і кімната, і тренажерний зал. Як бачите, ми таку вже встановили міні-спортивний уголок, міні-спортивний зал. Тут у нас переход іде на лоджію, так скажемо, але це не лоджія, це теж невід'ємна частина самої квартири. Ось тут буде або робоча зона, або косметичний куточок. Ось і такий у нас прекрасний вид з грязними вікнами, які ми будемо мити на фініші.